Всім привіт! Ви на каналі Львів Медіа. Мене звати Арсен Данилюк. І маємо масову хвилю відставок із центральних органів державної влади. Свою посаду в міністерствах, в офісі президента, в Генпрокуратурі, в обласних адміністраціях позбулися загалом більше 10 людей. Але ми зосередимося на трьох найгучніших відставках, на тих відставках, які пов'язані із публічними скандалами. Взагалі, публічні корупційні зазвичай скандали – це улюблений жанр нашої політики, але з початком воєнного стану ця тема якось відійшла на другий план. Суспільство практично всю свою увагу переключило на головного ворога. Звісно, не можна виключати, що російська агресія змінила свідомість частини посадовців, і вони перестали зловживати своїми посадами. Та й багато хто із журналістів-розслідувачів переключились на фіксацію воєнних злочинів, вчинених окупантами і зрадниками. Ну, але поступово тема корупції чи якоїсь неморальної поведінки посадовців повертається в публічний простір на фоні опору українців, історії про зловживання чи якийсь розкішний стиль життя державних службовців викликають особливе обурення і роздратування. Можна припустити, що не лише всередині України. Тут варто нагадати, що пряма фінансова допомога від наших союзників минулого року перекривала більше половини видатків державного бюджету. І рано чи пізно українській владі мали почати задавати неприємні питання. Як українське суспільство, так і наші друзі за кордоном. І схоже, що настав час на них відповідати. Власне, про це вчора сказав у своєму зверненні Володимир Зеленський. Іноді здається, що дехто в тилових містах повністю забув про війну та почав ігнорувати реальність, користуючись захистом від наших героїв. Незважати на війну – це така розкіш, яку ніхто собі дозволити не може. Отже, за вчора і за сьогодні маємо три гучні відставки. Найгучніша, на мою думку, це відставка заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенка. Це один із найпотужніших гравців у президентській компанії, принаймні до сьогодні. На своїй посаді він відповідав за регіональну політику, за спілкування з обласними військовими адміністраціями, за відбудову інфраструктури на деокупованих територіях. Чутки про його відставку ходили вже кілька днів, а сьогодні вранці посадовець показав на своєму телеграм-каналі заяву про звільнення за власним бажанням. Відповідний указ теж вже є на офіційному сайті президента. Власне, Кирило Тимошенко двічі за останні кілька місяців ставав фігурантом журналістських розслідувань, і обидві історії були пов'язані із дорогими машинами. У жовтні минулого року Бігозінфо виявили, що заступник керівника Офісу президента користується новим американським позашляховиком Chevrolet Tahoe. Вересень 22-го. Тимошенко приїхав в Закарпатську область. Ось він і його команда вилазять з позашляховика темного кольору. Ось Тимошенко разом з очільником обласної адміністрації інспектують будівництво. На фоні те саме авто. Ще навесні General Motors подарувала Україні 50 таких машин, проте українські посадовці просили у компанії автівки для вивезення громадян із зони бойових дій і для гуманітарних місій. А одна із них потрапила у розпорядження високопосадовця. Кирило Тимошенко тоді стверджував, що їздить на цій гуманітарній машині у відрядження, в тому числі на деокуповані території, щоб контролювати, як там відновлюють мирне життя. І це, мовляв, теж свого роду гуманітарна місія. Однак журналісти виявили, що цей позашляховик фактично використовується як службова машина, в тому числі і для поїздок з дому на роботу в офіс президента. І вже за кілька днів Тимошенко заявив, що більше не буде використовувати Chevrolet Tahoe і попросив передати його у прифронтові райони, власне, за призначенням. Та менш ніж за два місяці у посадовця знайшли нову машину. 1 грудня журналіст «Української правди» Михайло Ткач публікує розслідування, з якого випливає, що у вихідні Тимошенко пересідав із американського позашляховика на новенький Porsche Taycan 2021 року. Це дорога машина, її вартість на профільних сайтах близько 100 тисяч доларів. «Українська правда» тоді оприлюднила кільканадцять скріншотів із міських камер спостереження, де видно, що за кермом цього шикарного автомобіля людина схожа на Кирила Тимошенка. Тоді посадовець пояснив, що дійсно їздив на Порші, машину він позичав у знайомого бізнесмена Веміра Давітяна. Це, мовляв, був такий тест-драйв – випробувати машину, щоб вирішити, купувати її чи не купувати. У тому ж розслідуванні журналісти виявили і нове помешкання Тимошенка. Це маєток на майже 1200 квадратних метрів в якомусь елітному заміському поселенні.
Тимошенко знову мусив пояснювати, мовляв, переселився подалі від місць ракетних обстрілів. Віллу він орендує у ще одного знайомого бізнесмена, це забудовник Ігор Новіков. І тут варто наголосити, що нічого протизаконного у цьому немає. Закон не забороняє державним службовцям дружити з бізнесменами, позичати в них машини, поїздити чи орендувати маєтки. І Кирило Тимошенко декларував свої статки, і цих статків вистачало і на оренду житла, і на можливу купівлю Порша. Однак таке показово-розкішне життя у час воєнного стану викликало питання. Наступна історія не така довга, але теж пов'язана із дорогими машинами. Минулої п'ятниці той таки Михайло Ткач у своєму Фейсбуці публікує історію про новорічні канікули заступника Генпрокурора України Олексія Симоненка. Його дружина засвітила посадовця у своєму інстаграмі. Це фото з іспанського міста Марбелія. За інформацією джерел журналіста у правоохоронних органах, Симоненко перебував у відпустці за кордоном 10 днів. Він виїхав з України 30 грудня на мерседесі із блатним номером ВС0001ХН, повернувся в Україну 8 січня на тому ж авто. І журналіст також з'ясував, що авто зареєстроване на компанію, що належить дружині відомого львівського бізнесмена, колишнього депутата обласної ради Григорія Козловського. Більше того, за кермом автомобіля при поверненні в Україну був охоронець цього бізнесмена, тобто заступник генерального прокурора під час воєнного стану, по-перше, дозволяє собі канікули в Іспанії, по-друге, користується машиною і послугами охоронця дуже багатої людини. Реакція була швидкою. Вже сьогодні офіс генерального прокурора повідомив, що Олексія Симоненка звільнено з посади, звісно, за власним бажанням. На цю історію вчора теж відреагував Володимир Зеленський. Він заявив, що тепер забороняє державним службовцям відпочивати за кордоном. Є принципове рішення РНБО щодо виїзду чиновників за кордон. Це стосується всіх посадових осіб центральної влади, різних інших рівнів місцевої влади. Це стосується правоохоронців, народних обранців, прокурорів та усіх тих, хто має працювати на державу і в державі. Хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби. За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться. В п'ятиденний строк Кабмін має розробити такий порядок перетину кордону посадовими особами, щоб підстави могло бути лише реальне службове відрядження. Як на мене, це вчасне рішення, адже, наприклад, я не можу поїхати в Іспанію, тому що, нагадаю, у нас воєнний стан і повнолітніх чоловіків за кордон не випускають. А якщо державний службовець, який отримує зарплату, в тому числі і з моїх податків, може під час війни нарішати собі канікули в Іспанії, це викликає відчуття несправедливості і соціальної нерівності. А тепер чиновників ніби повертають в один човен з усіма українцями. І третя історія пов'язана з державними закупівлями. Йдеться про харчування для військових частин Збройних сил України, яке замовляє у приватних постачальників Міністерства оборони. Минулої суботи журналіст і засновник проєкту «Наші гроші Україна» Юрій Ніколов публікує у виданні «Дзеркало тижня» угоду Міністерства оборони на послуги організації харчування у цьому році військових частин, які дислоковані у 6 областях України. Розмір контракту – 13 мільярдів гривень. Автор порівняв ціни, зазначені в угоді, із цінами в супермаркеті і стверджує, що вартість найбільш ходових харчів виявилась завищеною у 2-3 рази. Наприклад, яйця по 17 гривень за штуку, тоді як розрібна ціна у магазині в Києві зараз близько 7 гривень. Картопля по 22 гривні за кілограм проти 8 в магазині, куряче стегно по 120 гривень за кілограм, а в магазині 80 гривень. Ось інфографіка, яку підготувало видання «Дзеркало тижня», там вказані ще кілька товарів. Бачимо буряк, цибуля, часник, гречка і все це із завищеними цінами. Висновок автор виніс у заголовок, цитую, «Тилові пацюки Міноборони під час війни пиляють на харчах для Збройних сил більше, ніж за мирного життя». Наступного дня Міноборони в офіційному коментарі назвала це розслідування, цитую, «відомостями з ознаками навмисних маніпуляцій, що вводять в оману». Міністр оборони Олексій Резніков заявив, що він звернувся до парламентського комітету з питань нацбезпеки і оборони, аби там провели засідання, на якому розібрали всю інформацію щодо
закупівель харчування для військовослужбовців. І ще він звернувся до СБУ, щоб вона розслідувала, як ця інформація потрапила до журналістів. А вчора Олексій Резніков на своїй сторінці у Фейсбуці вирішив пояснити таки детальніше, чому ж ціни у контракті вищі, ніж ціни у супермаркеті. Ось що він стверджує. По-перше, Міноборони закуповує послугу харчування за принципом «їжа ходить за військовим». Тобто постачальник має привезти їжу не на адресу військової частини, а туди, де безпосередньо перебуває військовослужбовець. По-друге, Міноборони купує не просто продукти, а їх доставку, а в окремих випадках ще й приготування страв. По-третє, контракт ще не зареєстрований у державному казначействі, отже гроші ще нікому не платили. Ну і четверте, порівнювати ціни, за словами Олексія Резнікова, ціни у контракті і ціни в супермаркеті некоректно, бо десь вказано ціну за літр, десь за кілограм і так далі. Нарешті міністр пояснив, яйця по 17 гривень за штуку, це те, що викликало найбільше емоцій у цьому тексті. Так от, він пояснив таку ціну яєць технічною помилкою, мовляв, в одній таблиці йшлося про 170 гривень за кілограм яєць, ну і це справедлива ціна, бо справді кілограм яєць близько 20 штук, а потім постачальник ніби переносив дані з однієї таблиці в іншу і замість кілограма вписав десяток штук. Одним словом, міністр не визнає зловживань у своєму відомстві, втім, наскільки чесними є ці закупівлі, буде перевіряти Національне антикорупційне бюро. Прес-служба цього відомства вже повідомила, що НАБУ знало про цю історію ще до публікації і вже відкрило кримінальне провадження із попередньою кваліфікацією стаття про привласнення чи розтрата майна у особливо великих розмірах. Ну а політичний наслідок цього скандалу – це відставка заступника Резнікова. В'ячеслав Шаповалов, який відповідав за тилове забезпечення Збройних сил, попросив звільнити його, цитую, щоб не створювати загрози для стабільного забезпечення Збройних сил України внаслідок кампанії звинувачень, пов'язаних із закупкою послуг харчування. При цьому Міноборони продовжує наполягати, що звинувачення є необґрунтованими і безпідставними. Тут варто зауважити ще два моменти. По-перше, раніше Міноборони купувало продукти через систему ProZorro, але з початком воєнного стану держава вирішила засекретити всі військові закупівлі, включно із харчами. І навіть старі тендери зараз в системі ProZorro виглядають ось так. Звісно, це рішення має підстави, але один із його наслідків – це те, що журналістам-розслідувачам тепер доводиться користуватися інформацією з джерел, злитою інформацією, а це відкриває певні можливості маніпулювати цією інформацією, зливати її дозовано, коли вся інформація є офіційно і у публічному доступі, то, звичайно, працювати із нею значно простіше і легше. По-друге, Міноборони почало коментувати і пояснювати свої дії лише після того, як публікація викликала вже скандал. Ну, принаймні, автор розслідування стверджує, що всі його запити до відомства перед публікацією залишились без відповіді. Я не думаю, що це було найкращим рішенням з боку міністерства, така комунікація. Ці три відставки далеко не останні. На час, коли ми записуємо це відео, вже є інформація про звільнення 5 голів обласних адміністрацій, 2 заступників міністра розвитку громад та територій, 1 заступника міністра соціальної політики. Однак за браком часу ми не будемо розбирати ще й ці відставки. Які можуть бути висновки? По-перше, ну це насправді дуже класно, що такі історії стають публічними і що вони призводять до політичних відставок. Це справді приклад європейської традиції, у якій публічна посада – це в першу чергу про відповідальність, а не про привілеї. По-друге, публічність – це добре, коли державний службовець знає, що суспільство буде отримувати інформацію про його поведінку і зможе надавати цій поведінці свою оцінку, це дисциплінує такого службовця. Ну а атмосфера таємності, від якої ми нікуди не дінемось, допоки триває війна, вона провокує зловживання, які рано чи пізно вилазять на публіку. І міркування безпеки тут вже перестають бути універсальною відмазкою. Ну і по-третє, вище державне керівництво показало, що може реагувати на наш запит на справедливість. Я сподіваюся, що така політика триватиме і надалі. Я дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося або видалось корисним, ставте лайк. Якщо ви маєте питання чи зауваження, пишіть їх у коментарях. Якщо ви ще не підписались на наш канал, то підписуйтесь, тут вже є багато цікавого і буде ще більше.